40 дітей отруїлися в таборі «Салют» у селі Коблево на Миколаївщині. Попередній діагноз – кишкова інфекція. 16 дітлахів доправили до лікарні в стані середньої тяжкості. Причину отруєння наразі встановлюють, однак батьки малечі впевнені. Причина – в антисанітарії та неякісному харчуванні. Сьогодні табір проінспектує комісія обласного управління охорони здоров'я та департаменту соціального захисту.